Доброго дня. 24 лютого почалася війна. Я почула постріли, але я гадала, що мені це здалося. Потім ми проснулися, хотіли збиратися до школи, до садочку, чоловік на роботу. Але я побачила смс-и, по яким зрозуміла, що почалася війна. Ми сподівалися, що ця війна ненадовго. Але потім ще раз почули постріли. Вони були дуже поряд з нами. Ми побігли до підвалу. Хотіли там залишитися, але там було дуже холодно. Це мої діти. Анастасія 12 років. Артемій 2 роки. І Василиса 9 місяців вже. 5 березня постріли вночі були такі гумкі, гучні, що ми побігли знову до підвалу. Я несла по сходах Василису та впала, в мене залишилися шрами. Діти стали нервовими з початку війни. Середній Артемій почав пісятися. Ми приймали ліки з успокійливих, і я в тому числі з ними. 5 березня ми поїхали спочатку до Вінниці, потім до Тернополя, потім поїхали до Луцьку. 24 квітня нас вивезли до Італії, де ми зараз мешкаємо. Ніяких грошей нам країна тут не платить. Я встигла оформити переселенські гроші від держави. Але тут же вони не доходять до нас, тому що висвідчується, що ми покинули країну. Була допомога від ЮНІСЕФ. Дуже дякуємо. Наразі ми дуже хочемо повернутися до своєї країни. Квіток коштує 120 євро, а в нас таких грошей немає. Якщо у вас є можливість, допоможіть нам, будь ласка. Що стосовно майбутнього нашої країни, все буде Україна.